103 учні цьогоріч закінчили Хмельницьку художню школу. Про це розповіла директорка закладу Лідія Нікітюк. За її словами, це на кілька випускників менше, ніж торік. Випускники 4-го В-класу отримують свідоцтво про початкову мистецьку освіту. Дар'я Кирилюк, окрім свідоцтва, вручає ще й грамоту за успішне навчання. Я вчилася з 0-го класу до 4-го 5 років. Вона мене навчила малювати дуже добре. Багато дала мені. Я би хотіла щось пов'язати з малюванням. Я би хотіла стати дизайнером інтер'єру. Випускники 4-го Б-класу після вручення свідоцтв про початкову мистецьку освіту разом із викладачами та батьками зібрались у своєму навчальному класі. Там вони розставили випускні роботи. Пускаємо вас, як пташок, в добрий путь. Летіть, несіть нам славу, гордість і собі, самосверджуйтеся. Я на кожну роботу я дивлюсь і не можу залишитися байдужою. Випускна робота учениці 4-го Б-класу Анни – відображення подій в Україні. Я хотіла нею підтримати усіх українців, тому що самі співаки складають пісні, письменники пишуть вірші, а я як художниця теж могла щось принести в цю історію. За словами випускника 4-го Б-класу Богдана, його приголомшили події в Маріуполі. Тому він виразив емоції, які його переповнювали у своїй випускній роботі. Я хотів зобразити весь біль українського народу і весь сум, який зараз переживає Україна, наша країна. Класний керівник 4-го Б-класу Вадим Піщерський після 24 лютого у теробороні. Каже, на кілька годин відпросився на випуск своїх учнів. Я задоволений роботами, задоволений те, що є концепт кожної роботи, є думка, свого роду рефлекс на сучасність, на теперішній час, це важливо для свідомого художника. Викладачка художньої школи Надія Борецька, яка працювала з учнями 4-го Б-класу 2,5 роки, оцінює роботу випускників так. Діти мислячі, я пишаюся ними, роботи актуальні, сучасні. Тобто можна сказати, що це роботи практично професійних мислячих художників. Діти випускні свої роботи онлайн робили. Тому це 98% їхня сила, їхня потужність, їхнє знання, ті, що вони тут здобули в художній школі. Як розповіла директорка Хмельницької художньої школи Лідія Нікітюк, цьогоріч випустилося 9 четвертих класів. 103 учні отримали свідоцтва про закінчення художньої школи і отримання початкової мистецької освіти. Вони видаються після 4 років навчання. У них є різна спеціалізація, тому що в нас є образотворче мистецтво, є декоративно-прикладне мистецтво. Тому в нас образотворчих класів більше, декоративно-прикладних класів трошки менше. Дитина може вступати до різних вузів спеціалізованих, мистецьких. Це відіграє певну роль, тому що дитина навчалась, дитина має багаж знань, тому свідоцтво відіграє свою роль. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.